представляє дитяча студія «Телепрактика». На базі гімназія «Діалог» проведено евакуацію учнів та працівників гімназії. На шкільному стадіоні відбулася навчальна пожежа. По сигналу евакуації учні вийшли зі школи і зібралися навколо шкільного стадіону. Приїхала пожежна машина і загасила багаття. Працівники МЧС розповідали п'ятикласникам про найжахливіші пожежі у Києві та правила безпеки. Діти поміряли форму пожежників, роздивилися машину ззовні та зсередини. Проводив наш сьогоднішній захід Снятков Максим Андрійович. На базі гімназії «Діалог» було проведено практичне відпрацювання пожежних підрозділів, гасіння умовної пожежі та евакуація дітей. Та інформація, ті знання, які ми сьогодні поділилися з дітками, вона їм знадобиться в житті, та вони просто будуть пам'ятати. У 5-му Б-класі відбувся урок під назвою «Пожежа – це не гра». Діти уважно слухали вчительку та відповідали на її запитання. Головний спеціаліст управління освіти Ірина Пилипівна. В наших закладах проводиться копітка робота для того, щоб наші діти не потрапили в надзвичайну ситуацію, але і щоб вони знали, як діяти у таких обставинах. Тому що наші працівники, наші вчителі виховують не тільки дітей, але і турбуються про їх життя і здоров'я. З вами була дитяча студія «Телепрактика».